Це транспортний ізолятор для пацієнтів з інфекційними хворобами. Розробило його кременчуцьке підприємство, яке спеціалізується на виготовленні сільськогосподарського обладнання. Через коронавірус в Україні спробували створити такий герметичний бокс, пояснює керівник фірми Юрій Андрієвський. Вадова – це сертифікована ПВХ тканина, полотно, яке має сертифікації санепідемслужби української, вони сертифіковані у МОЗ. Фільтри також українського виробництва, які ми застосували у капсулі, вони фільтрують воздух надлишковий, який залишається. Камерні рукавички для маніпуляцій. Капсула оснащається кислородною маскою, ручним реанімаційним набором для можливості зробити штучне дихання хворому і компресором на акумуляторах, який подає кисень, кислород, воздух у капсулу. Розробив транспортну капсулу інженер Антон Суворов. На це витратив, каже, менше тижня. Розміри були вибрані типові, це європейські стандарти. Ширина її 600 мм, довжина 2 метри, висота 640 мм. Головне – це її герметичність та розмір, щоб універсально використовувати на всіх видах нож, які зараз використовують в Україні. Капсула багаторазова, та після кожного транспортування хворого її треба дезінфікувати. Сьогодні випробовують бокс працівники обласного центру екстреної меддопомоги. Він дещо потребує ще певної дошліфовки. Це зміни дещо по габаритам, це зміни дещо по комунікативним речам щодо подачі кисню, щодо можливості під'єднання іншого медичного обладнання, щодо можливих маніпуляцій, зміни ракурсу і куту для маніпуляційних рукавичок. Кременчуцька фірма виготовила один такий ізолятор. На це витратили 25 тисяч гривень, каже Юрій Андрієвський. Якщо це одна капсула, вона дорога. Якщо це буде велике замовлення, звичайно, ми будемо брати оптом комплектуючі, вона не дуже буде дорога. Поки цей бокс не сертифікований. Сертифікує така організація «Стандарт метрологія», і це процедурно, вона йде через МОЗ. Ми звертаємося до наших вищих керівників, щоб спростити в цей час сертифікації, ліцензування підприємств, які виробляють засоби для медицини. Близько 50 таких капсул нам потрібно, але кожному районі хоча б по одній, в містах декілька. Модель транспортного ізолятора розробники обіцяють допрацювати в найближчі дні. Карина Москаленко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.